ще з дитинства, ми виросли на одній вулиці, але життя розкинуло нас по різних куточкам світу. Та доля склалася так, що через багато років ми зустрілися за сотні кілометрів від дому. Я ніколи не могла подумати, що він буде моєю коханою людиною. Згадуючи моменти з дитинства, як ми з ним сварились, забирав від мене велосипед, постійно мене дразнив, тепер це згадується з посмішкою на обличчі. Зустрівши його в Празі, ми з ностальгією згадували дитинство, і я зрозуміла, що це саме та людина, з якою я хочу прожити все своє життя. Я впевнена, що він буде хорошим чоловіком і прекрасним батьком наших дітей. Take me and say